Екологічні перспективи. Черкащина може стати пілотною областю з перероблення небезпечних відходів. Про це йшлося на брифінгу в будинку РАД. В області хочуть створити такий технопарк. Однак для втілення всіх ідей, кажуть спікери, потрібне законодавче підкріплення. Проект зараз на розгляді у Верховній Раді. Щорічно на Черкащині накопичується більше 350 тисяч тонн твердих побутових відходів різних класу небезпеки, тому це життєво необхідний для нас, для Черкащини завод, і ми зараз будемо шукати інвестора. Ініційована обласною державною адміністрацією розробка плану регіонального поводження з відходами до 2030 року. Всеукраїнська екологічна ліга протягом багатьох років, досліджуючи це питання, запропонувала зараз, і ми звернулися до урядовців, до депутатів Верховної Ради з тим, щоб підтримати ідею створення таких потужностей на існуючих промислових зонах, там, де вже розміщені промислові потужності, там, де дотримана санітарно-захисна смуга, там, де вже є можливості розміщення підприємств або потужності з перероблення відходів, або де існують, просто в центрі міста.